В ефірі інформаційний випуск у студії Віталій Постемський. Вітаю вас. Дві розумних зупинки запустили сьогодні у Хмельницькому. Обидві розташовані на вулиці Подільській. Встановила зупинки за власні кошти житомирська компанія «Дозор Україна». Ще дві – на проспекті Миру та вулиці Бандери. Представники компанії обіцяють обладнати електронними табло і сіті-лайтами до кінця тижня. Кошти з міського бюджету не витрачались на зупинки. Фактично все зроблено за кошти інвестора. Що будуть мати хмельничани від цієї розумної зупинки? Тут є можливість підзарядки мобільного телефону, є Wi-Fi, є розклад, електронний розклад, який інтегрований в систему GPS-навігації, де вказується час прибуття транспортного засобу на зупинку. Обслуговуватися зупинки буде комунальне підприємство «Електротранс». Плануємо, крім цих чотирьох зупинок, то, що ми відкриваємо на День міста, до кінця року зробити ще дві розумні зупинки, продовжити роботу в наступному році. І також компанія має встановити протягом короткого періоду часу 10 електронних табло, які ми бачимо на цій зупинці. Такі розумні зупинки є нині в Чернігові, Ужгороді, Івано-Франківську, Рівному, Житомирі та Миргороді. Коштує одна така зупинка 160-180 тисяч гривень. Виготовлена із гартованого скла. Вона європейського зразка, да, тобто саме так виглядають зупинки, які є в європейських містах. Вона є прозора і тому дуже легко вписується в будь-які частини міста. Тобто вона може стати архетипом і встановлюватись як в центрі міста і не закривати, наприклад, там гарні будівлі, або використовуватись в спальнику. Тобто вона нейтральна. Відеокамери, які цілодобово спостерігають за тим, що тут відбувається. Тобто зупинка є таким же острівцем безпеки. І потім ще буде довстановлена кнопка тривожного виклику, де можна ще й поспілкуватися, наприклад, з поліцією. Електронне табло, яке встановлене сьогодні на зупинці в місті Хмельницькому, це є наша нова розробка, і ні в одному місті ще України такого електронного табло ще нема. На вулиці Чорновола у Хмельницькому поблизу ветеринарної лікарні більше місяця не працює світлофор. Про це патрульним поліцейським повідомила мешканка цього мікрорайону. Каже поліцейський роти номер 3 батальйону патрульної поліції області Євген Нікітенко. За його словами, відколи не працює світлофор, на цій ділянці дороги сталося дві аварії. В одній з них травмувалися люди. Перша скарга щодо непрацюючого світлофора до патрульних надійшла наприкінці серпня. Загалом наразі їх більше двох десятків. На лінію 102 надійшло більше 20 скарг на неробочий світлофор по вулиці Чорновола. Наразі там встановлений так званий розумний світлофор, який вмикається при натисканні кнопки. Але вмикається він не одразу, а протягом 5-20 секунд. Він дає зелене світло для пішохода. Чому не працює світлофор і коли цю проблему вирішать, сьогодні з'ясовує моя колега Дарина Денисенко. І подробиці у вечірньому випуску новин. 27 квартир залишаються без газу на вулиці Завадського, 38 у Хмельницькому. Про це повідомив старший майстер ПАТ «Хмельницькгаз» Сергій Гула. За його словами, це квартири в першому та четвертому під'їздах будинку. Підключити їх до газопостачання не можуть через відсутність вдома власників помешкань, сказав Сергій Гула. Нагадаю, 19 вересня у будинку на вулиці Завадського, 38 через витік газу було припинено газопостачання. Того ж дня у більшості квартир його відновили. 24 вересня, коли наша знімальна група спілкувалась із жителями будинку, без газу залишилися 63 квартири. Завтра подружжя художників з Івано-Франківська завершить роботу над муралом, який прикрасить стіну будинку на вулиці Подільській у Хмельницькому. Про це нам сьогодні сказав художник Юрій Підчук. Разом із дружиною він малює на стіні багатоповерхівки подолянку у національному строї. Жінка має два обличчя. За задумом живописців, це подолянка вдень та вночі. За словами Юрія Підчука, до муралу наразі залишилось додати кілька деталей. На цьому відео ви бачите, як художники створюють малюнок. Площа муралу 13x29 квадратних метрів. Як повідомив голова громадської організації «Територія» Андрій Зоїн, це перший концептуальний мурал у Хмельницькому.
На громадське обговорення реконструкції парку імені Чекмана кличуть хмельничан. Воно відбудеться 28 вересня о 18 годині поблизу літнього кінотеатру, що розташований у парку. Про це повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Під час громадського обговорення львівська проєктувальна організація «Група 109» представить віртуальний тур парком імені Чекмана та результати досліджень, що проводилися тут влітку. Саме ця організація розроблятиме проєкт реконструкції парку. Він коштуватиме міському бюджету 400 тисяч гривень, сказав Василь Новачок. Виставку заслуженого художника України Олександра Гуменчука покажуть у музеї на Проскурівській. Про це повідомила директорка обласного художнього музею Ольга Долінська. Побачити роботи митця можна буде з 30 вересня. Художник Олександр Гуменчук понад 30 років живе у Хмельницькому. Працює в галузі дизайну, станкового та монументального живопису. З 2002 року член Національної спілки художників України. Більше 10 років викладав мистецькі дисципліни у Хмельницькому національному університеті. Поки що це все, про що ми хотіли розповісти. Залишайтесь разом із нами.